будинку за адресою проспект Миру, 65, вже близько 30 років. За цей час панельні шви сильно розгерметизувались. Це призвело до протягів у помешканні, промерзанню стін та виникненню грибка. Марія Митрофанівна – одна із мешканців цієї багатоповерхівки. Говорить, з проханням зробити ремонт фасаду у їхньому будинку звертаються вже другий рік поспіль. Та ось нарешті все ж дочекалось результату. Ну ж не буде так холодуть, не буде ці шви, вони ж уже скільки, 27 років. Таких проблемних будинків у місті купа, розповідає підрядник. Головна причина – час. Адже більшість багатоповерхівок старі, тож фасади вже потрохи руйнуються. Везде проблеми, везде текуть шви, постійні жалоби. Тому на кожному домі, куди б ми не зайшли, везде проблем хватає. Аби вирішити цю проблему, з міського бюджету виділили понад 45 мільйонів гривень. На ці кошти планують відремонтувати фасади 631 будинку. Ми заходимо на об'єкт, спочатку йдуть заявки від жильців в ЖЕК, потім ми виходимо з мастерами ЖЕК, які відповідають за даний участок. Вони нам показують жалобні, проблемні місця. По мірі роботи ми бачимо, де ще проблемні місця, і їх теж замазуємо, заділуємо. Наразі панельні шви зроблено вже у 128 багатоповерхівках. Повністю закінчити ремонтні роботи по місту планують до кінця року. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.